Привіт, мої любі, вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати ніжну панакоту. У мене буде сьогодні трьохслойна, дуже смачний десерт. Обов'язково приготуйте. Спочатку потрібно замочити желатин. Потрібно 10 грамів стандартного желатину. Стандартна сила 200 блум. Це близько 3 чайних ложок без гірки. Додаємо 3 столові ложки води. Це близько 50 мл. Перемішуємо і залишаємо на 10-15 хвилин, щоб желатин набух. В цей час додаємо в каструльку 600 мл молока, раджу брати жирність 2,5 або 3,2%, буде смачніше. І 200 мл жирних вершків, жирністю від 30%. Сюди додаємо також цукор за смаком, мені вистачає 60 грамів, тобто це 3 столові ложки, можете додати трішки більше. Перемішуємо і ставимо на вогонь. Постійно помішуючи вінчиком або лопаткою на середньому вогні, доводимо масу до кипіння. Перші бульки з'явилися, відразу знімаємо з вогню. До речі, я не сказала, що сюди також дуже класно додати ваніль, або ванільний цукор, або ванільну есенцію. Можна цілий пакетик ванільного цукру. Якщо у вас ванілін, то лише дрібку. І так, в нас закипіла вершкова суміш. І сюди відразу додаємо набухший до того часу желатин. Перемішуємо вінчиком до повної однорідності. Тепер всю цю масу потрібно розділити на 3 більш-менш рівні частини. Можна, звісно, скористатися вагами, але я це роблю на глаз. Беру, відливаю третинку і сюди додаю 40 грамів. В моєму випадку це темного шоколада. Можна використовувати, звісно, і молочний. І даємо постояти хвилиночку, перемішуємо вінчиком до повної однорідності. В іншу третинку суміші я додаю 1 столову ложку какао. Бажано брати не дуже темне, в мене темне, але ліпше брати не дуже темне, щоб нас не гірчило цей прошарок. І знову таки перемішуємо до повної однорідності. А одну частинку, тобто третину, залишаємо в білому, в такому ванільному кольорі. Я буду робити панакоту в стаканах. Об'єм моїх стаканів 250 мл, мені знадобиться 4 штуки. Можна робити в якихось піалах. Головне, щоб ви під низ взяли якісь такі ось керамічні формочки, або будь-які інші, не обов'язково керамічні, щоб ви могли ось так поставити форму наискосок. І тепер наливаємо той шар, який у нас какао. Обережно стаканчики переміщаємо в холодне місце, бажано в холодильник. Приблизно на 1 годинку, до такого легкого застивання. В цей час дві решти маси в мене стоять просто при кімнатній температурі, в холодильник їх не ставимо. Коли маса нижня схопилася, витягаємо з холодильника і на цей раз я відправляю світлу частину. З формочок керамічних не виймаю, просто ось так також заливаю наискосок. До речі, для зручності, як ви бачите, я перелила масу у такий ось стакан із носиком, щоб зручніше було. Ось так це вже виглядає. Тепер вимаємо стакани із формочок і оцю масу із шоколадом перемішуємо, перш ніж наливати, і наливаємо зверху. Такий ось тришаровий десерт у нас виходить. Знову відправляємо в холодильник до повного застигання, а потім виймаємо і куштуємо. Панакоту смакують в охолодженому стані. Це дуже ніжний, смачний десерт. В моєму випадку він виходить помірно солодким, тому кількість цукру можете зрегулювати. Це дуже смачно, обов'язково приготуйте. Як завжди, дякую за ваш перегляд, ваш лайк та коментар. Підписуйтесь на канал, чекатиму вас нових відео. Пока-пока!